Километр 400. Километр 400. Связь с дроном нарушена, но еще терпимо. Держим, держим. Сохранена. Держим, держим. Сейчас добьет. Сейчас добьет. З першого погляду навіть важко зрозуміти, що зараз тут випробовують одні із найпотрібніших пристроїв на фронті – антидронові рушниці. Такі штучки – досить дієвий спосіб боротьби з ворожими пташками, особливо при окопних боях, коли потрібно забезпечити безпеку військових, кажуть самі захисники. Зокрема, вони здатні глушити дрони та приземляти їх. Ми брали коптери, підлітали на відстань, вмикали радіозавади і підлітали ближче, дивилися, на яку відстань він працює, як його можна обійти, як з ним можна боротися. Приблизно всі мають однакові параметри, в когось є свої плюси, щось краще працює в одному режимі, щось краще працює в іншому режимі. Тож треба обирати під кожну ситуацію свій прилад. Один із виробників, який представив свої антидронові рушниці – це український бренд. Виготовляти таку техніку розпочали ще в 2017 році у співпраці з ізраїльською компанією. Зазвичай продавали їх лише за кордон, але з минулого року закуповувати стала і Україна. Зараз вже більше 40 антидронових рушниць працюють в Харківській, Донецькій та Чернігівській областях. Наші рушниці, вони потужні, мають на кожен діапазон по 30 ватт, садять такі коптери, як Mavic, Autel. Тобто ми працювали по різноманітним БПЛА, і вони роблять. В умовах сучасного бою дуже велика кількість використання дронів і БПЛА. Тому Рада оборони Кривого Рогу ініціювала спільне навчання підрозділів військових частин і Національної поліції по боротьбі з літальними апаратами. По потужності і по комфортності використання, скажімо так, мобільності використання, це німецький виробник, фірма Aronia, дуже маленького розміру, дуже потужна, велика дистанція. Також вітчизняний виробник Piranha Tech, це наші земляки, криворіжці, теж потужний. На тривалий час може працювати, але ж трішки низька точність. Також презентували пеленгатор естонського виробництва, який дуже дороговартісний. Військові кажуть, він при будь-яких умовах зможе знайти ворожий дрон. До прикладу, сьогодні примітив досить популярний Mavic 3. Вартість же антидронових рушниць коливається від 400 до 700 тисяч гривень. От німецький обійдеться в майже 600 тисяч. Орки все більше використовують скиди з дронів, тому треба спеціальні антидронові рушниці. Це вже наступний етап. І ми зараз проводимо випробування трьох типів антидронових рушниць. Українська, ще одна українська, але там зроблена як аналог прибалтійської, і німецька. І зараз обираємо, що буде краще, для того, щоб провести закупку і забезпечити від скидів передову лінію. Рада оборони Кривого Рогу ще раніше закупила кілька антидронових рушниць, якими вдало користуються захисники. Зараз після їх тестового випробування будуть вирішувати, які ж придбати для підрозділів ЗСУ, Національної гвардії України та тероборони. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.